Якби вибори президента відбулися сьогодні, то українці знову проголосували б за Петра Порошенка. Такі результати соціологічного дослідження Центру Разумкова. За чинного президента віддали б свої голоси 14% опитаних, на другому місці з 8% віддали б Юлії Тимошенко, а третє місце у нього 7% Анатолій Гриценко. Далі з незначною різницею йдуть Юрій Бойко, Святослав Вакарчук і Олег Ляшко. Партійні вподобання українців ідентичні. На першому місці блок Петра Порошенка 13%, на другому «Батьківщина» 10% і на третьому громадянська позиція Гриценка, в нього 9%. Практично стільки ж має і опозиційний блок. У випадку дострокових виборів до парламенту також прийшли би партії «За життя», радикальна партія Ляшка, об'єднання «Самопоміч» і об'єднання правих партій.